Поблизу нічного клубу в Тернополі невідомі підірвали гранату F1. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Вибух пролунав приблизно о 3-й годині, розповідає тернополянка Вікторія Рожанська. Жінка живе в будинку на вулиці Чумацькій. Пролунав такий дуже сильний звук, було таке враження, що це типу як звук вибух. І в нас спрацювала сигналізація машин, також собака прокинулась, почала гавкати, і вікна трішки так затряслись. Це десь було приблизно о 3-й ночі. Бачила тут поліцію, вони, я знаю, допитували людей, тут були дві поліцейські машини, і я так зрозуміла, вони проводили якесь, не знаю, розслідування на місці цьому, ось тут. В одному з дворів на вулиці Руській у Тернополі тривають слідчі дії. Тут також вночі пролунав вибух. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, вибухи на Чумацькій та Руській пов'язані між собою. Нестановлений пристрій спрацював на одному автомобілі одного з підприємців Тернополя. На місці події виявили сліди, скажімо так, від вибуху. І другий вибуховий пристрій спрацював біля одного з нічних клубів. В даних випадках ніхто не потерпів. Підозрюємо, обидва вони були направлені, можливо, чи залякати, чи одного з підприємців міста Тернополя, оскільки обидва вони пов'язані між собою. Маємо певні напрацювання з цього приводу, є відео, вилучене з камер спостереження, тобто буде проводитися розслідування за цими фактами. За словами Сергія Крети, поліцейські внесли ці факти до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство вчинене із застосуванням заздалегідь заготовленої зброї. За це можуть ув'язнити до 7 років, каже Сергій Крета. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.